Друзі, всім привіт! Мене звати Аня. Дякую, що завітали на цей канал. Це відео буде корисне для тих, хто бажає працювати з дітками в Канаді, а саме в провінції Альберті. І я вам розповім, які документи потрібно оформлювати і, власне кажучи, на якій позиції ви можете працювати. Одразу скажу, що працювати вчителем тут це буде складно. Вам потрібно отримати сертифікат вчителя. Я на даний момент, до речі, проходжу ці етапи. Я про це розповідала в ось цьому відео. Перше, що потрібно зробити, це зняти обмеження з work permit. Я також про цей процес розповідала в цьому відео. Коротко кажучи, вам потрібно на сайті IRCC подати заявку, саме як її подавати, як заповнювати, це все було відео, я розповіла, і просто чекати на новий work permit. Як і в багатьох професіях в Канаді, вам потрібно отримати сертифікат, який вказує на те, що ви професіонал в цій сфері. В Канаді, щоб отримати сертифікат вчителя, це дуже складний процес, є простіший, якщо ви хочете все рівно працювати з дітьми і, по факту, якби вже почати працювати з ними, як можна швидше. І тут ви можете стати едюкейтором. Едюкейтор – це як вихователька. Early Childhood Educator. Щоб працювати на цій позиції, вам потрібно отримати сертифікат. Сертифікат існує трьох рівнів: перший, другий, третій, там типу левел 1, левел 2, левел 3. Щоб податися і взагалі дізнатися про всю цю офіційну інформацію, вам достатньо в браузері ввести Early Childhood Educator Certification. Ви потрапите на офіційний сайт Альберти. Також тут ви можете знайти дуже важливий файл, який називається Certification Guide for Early Childhood Educators. Коли ви на нього натиснете, ви його відкриєте, і тут у вас буде прям поетапний опис всіх ваших дій, можливостей, як ви можете прирівняти, так би мовити, свій диплом до якого рівня. І в цьому файлі вказана ось ця табличка на левел 1, на левел 2, на левел 3. В цій табличці вказані дипломи, які можуть бути якби еквівалентні до якогось певного рівня. Якщо, наприклад, ви отримали диплом вищу освіту, бакалавр з кінезіології або реабілітації, якось терапевта, то у вас є шанс отримати левел 2. Якщо у вас є диплом педагогічний, бакалавр 4 роки, то у вас є шанс отримати левел 3. Це все рівно оцінює ця організація, тому ви не можете бути впевненими, який рівень саме ви отримаєте. Насправді забула додати один дуже важливий момент, що якщо у вас немає диплому, але ви все рівно шукаєте роботу або ви хочете працювати з дітками, це абсолютно не складно. Ви можете пройти безкоштовний курс на ось цьому сайті. Посилання абсолютно всі я залишаю під відео. І після закінчення цього курсу він триває 4 місяці. Але якщо ви хочете закінчити його швидше, все в ваших руках. Просто ви це все онлайн, ви це все здаєте. І після завершення ви отримуєте левел 1 і ви можете працювати з дітками. Але щоб податися на ці курси, вам потрібно отримати work permit без обмежень, це обов'язково. І так, як же податися на отримання сертифікату? По-перше, вам потрібно диплом бакалавра, наприклад, щоб отримати level 3, потрібен бакалавр в педагогічній сфері, і щоб ваше навчання, якби програма або курс цього бакалавріату тривало 4 роки. Далі вам потрібно перекласти ваш диплом на англійську мову. І також транскрипт. Транскрипт – це виписка ваших предметів, які ви здавали, курси, оце все, що ви вивчали протягом свого навчання. Ви це також перекладаєте і складаєте в папочку. Щодо перекладу документів, на жаль, в мене немає жодних контактів, щоб вам поділитися, де ви можете їх перекласти, тому що мої дипломи і документи були вже на англійській, тому мені це не було потрібним. Якщо ви знаєте якісь контакти і готові поділитися з іншими, залишайте в коментарях, це буде дуже корисно. Плюс ще вам потрібен екзамен з англійської, тому що диплом ви отримали в країні, в якій англійська мова не вважається офіційною. Також в цьому файлі ви можете знайти список країн. Якщо ви отримали свій диплом в якійсь країні з цього списку, то це означає, що вам не потрібно здавати екзамен з мови. Якщо ви отримали з іншої країни,
то в цьому випадку вам потрібно здати екзамен CELPIP або IELTS. Якщо це CELPIP, бали мають бути мінімум 7 з кожної частини, типу reading має бути мінімум 7, listening мінімум 7, writing і speaking також мінімум 7 або вище. Якщо це IELTS, то шестірки. З кожної частини мінімум 6. Далі вам потрібен work permit без обмежень. Після цього ви можете впевнено або, наприклад, написати на ось цю пошту, власне кажучи, вони вирішують, який рівень вам дати. Після цього ви переходите на ось це посилання Early Childhood Educator Certification Application, щоб подати заяву. Натискаєте Get Started або Login with Alberta, якщо у вас є аккаунт Alberta. Якщо немає, ви реєструєтесь і подаєте заявку, в якій в PDF-форматі ви завантажите дані документи, які у вас є, і будете просто чекати на рішення. Часом це рішення вам продублюється на ваш імейл, там буде посилання, типу ви отримаєте лист з посиланням, клікаєте на нього, і ви зайдете в свій аккаунт, в якому буде файл, в якому вони вкажуть їх рішення, чому вони дали цей левел, і якщо ви хочете підняти свій рівень, вони дають вам альтернативу. Вони вказують, які шляхи можуть бути для вас можливими, якщо ви хочете його підняти. Мені, наприклад, вони вказували, що ви можете отримати або Teacher Certificate, і тоді за допомогою нього ви автоматично можете отримати Level 3, коли подасте, тобто це 100% гарантія. Або ви можете піти на навчання в коледж. Власне кажучи, це мій другий варіант, який я також одночасно проходжу. Я вже записалася на курси, в липні почнеться моє навчання, і так, я буду знову студентка, щоб отримати левел 2. Ну, про це все, про мій процес, як я це подавала, як я отримувала ці всі сертифікати. Про це все я детально розповідала в цьому відео, тому якщо вам цікаво досвід іншої людини, взагалі подивитися, як це відбувалося в мене, які з моєї сторони були документи, чого мені не хватило або хватило, ці всі деталі я там висвітлюю. І по факту це все. Процес абсолютно не складний, і також про сам пошук роботи, щоб бути childhood educator-ом, які документи потрібні, тому що це мало отримати лише сертифікат, вам ще потрібен police check, вам потрібен first aid certificate. Все детально про це я знімала в цьому плейлисті, абсолютно про всі документи. Ця інформація знаходиться тут. Я, чесно кажучи, була дуже засмучена, що коли я лише приїхала до Калгарі, ми пішли з моїм чоловіком до, типу, як на консультацію, де допомагають вам адаптуватися, знайти роботу і т.д. І там був чоловік, який нас прийняв, і коли я йому сказала, що я хочу бути вчителем, він сказав: "Ой, ні, давайте ми вам щось знайдемо попроще". І я така: "А, ну дякую". Тобто він мені взагалі навіть не слова не сказав про едюкейтора, про цю можливість. Тому я сподіваюся, що це відео вам дійсно допоможе. Якщо у вас залишилися якісь питання, в мене є телеграм-канал, в якому я провожу досить багато часу, тому якщо у вас є якісь запитання, звертайтеся, з задоволенням вам допоможу. Або ви можете залишити своє запитання тут під відео в коментарях. Взагалі, якщо ви вже працюєте на цій позиції, або ви лише приїхали, поділіться вашим досвідом. Взагалі мені цікаво, наскільки багато людей приїжджає сюди з бажанням працювати з дітками. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал. Я далі буду тримати вас в курсі всіх подій, мого навчання, як взагалі, чи вдасться мені отримати левел 2. Ну, чесно кажучи, моя ціль, я би хотіла отримати левел 3, працювати супервайзером. А можливо, навіть якщо вдасться отримати teacher certificate, буде повноцінною вчителькою тут. От, тому бажаю вам гарного дня. Ще раз дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Па-па!